Ітак, друзі, всім привіт. Хочу розказати вам про воскотопку, так як були питання, і я зараз саме її маю другу завести, і думаю розказати заодно про воскотопку. Так що, переключаємося. Ітак, друзі, хто бачив на каналі ось така воскотопка із обичного відра, в принципі, вдала, працює дуже добре і мене повністю влаштовує. Навіть краще, ніж заводська ця алюмінієва соковижималка, да, чи як вона там називається, чи соковарка, неважно. Так, було питання на рахунок даного відра. Чи воно є циліндричне, чи воно є конусне? Друзі, воно виглядає вроді як циліндричне, але трішечки конус є в ньому. Тому ось така сіточка до кінця не достає. Як бачите, це є обична сітка. Я її таку сітку використовував для вентиляції у вуликах. І полоска жесті, сантиметрів 4. Ну, в мене вона така імно валялася. Бачите, вона є місцями і 2, і 3 сантиметри, і 4. Ну, не в цьому є різниця. Так, дивіться, скріпив я її блохами, просверлився. Так, з цієї сторони не дуже гарний вигляд, так як вона мирова поприлипала місцями. Ну, це таке. Так, дивіться. Дану воскотопку, ось піч. Пічка таке на карпічах, як сказати, в польових условиях. Дивіться, дану пічку я закидаю раз дрова, наливаю сюди сантиметрів 20 на дно води, щоб просто воск не пригорів. І хвилин за 15-20 ця вода тих 20 сантиметрів закипає. Потім я вже починаю кидати сюди мирву, тобто весь воск кидаю, вона топиться під своєю температурою, за так само десь, наверное, за хвилин 20-30. Бо це вже питали, скільки часу займає повністю витопка воску. Я підклав один раз дрова, і мені, в принципі, вистачає перетопити воск. Потім я ставлю оцю кришечку, сіточку саму. Вона в мене стає плотненько, і аж на середині, ну, спеціально плотненько, так як я тут ось тут піджимав, робив такі пази. Ну, звісно, це є мінус ці пази, бо місцями мирва випригує, треба переробити, але ніяк руки не доходять. І ця сітка, вона не сильно удобна, бо краще прижати. Я буквально однією. Все, вона плотно встає і стає десь приблизно плюс-мінус на середині. Можна ще трішки втопити, бо так я трошки зверхи. Ну, стає вона на середині плотно і нічим я її не прижимаю. Ось дана алюмінька, як бачите, жесть. Як бачите, ось тут такий вигин. Я її підгинаю, щоб нашому воску вона не прилипла, бо там дуже тяжко її доставати. Все, ось так вона лежить. Воск кипить. В ніякому разі мирву не можна придавлювати, так як в нас є без карманів воздушних, тобто немає тут, на пару робиться. Тобто води тут немає по бокам, нічого, воно все на відкритому вогні. Тому пережимати сильно саму мирву не можна, так як вона просто-напросто пригорить. І тому вона тут набігає свободненько, і тим самим вимивається. Вона весь час, якщо кипить бульки, вона весь час мирву перевертає і весь час вимиває воск. І десь, це вже вважайте, що ми, я вам розказував час, за яким воно закипає, потім ще накидаю ще дровцят, накриваю кришкою і забуваю про нього. Лиюсь лише 20 см ще статі води, щоб самий віск піднявся. Ну, лию так одесь, щоб не до гори, так як мирва має свойство потім при охолодженні воду віддавати, і може напросто воск наш втікти, і буде біда. Тим більше, якщо вона такого типу грубка, то вона може загорітися. Так що треба залишати 4-5 см запасу. Ну, і в принципі, все. Півні співають, передають вам привіт, кажуть, що ви підписувалися. Да, так. Ну, в принципі, і все. Потім, як ви вже, воно, грубка потухла, це обов'язково накинути зверху якесь треба радно, куртку або матрас. Для того, щоб воно все плавно охолоджувалося, і тим самим воск нас не лопав, і був таким гарним куском. Потім, зранку приходити, чи там в обід, я не знаю, коли там ви будете його топити, воно застиває, і щоб його достати звідси, його треба просто легенько грілочкою по колу прогріти. Коли ви по колу прогріли,
нажимаєте з одної сторони, і воск у вас вивертається. Ви спокійно достаєте, і той воск так само там чуть-чуть такі буде пилинки, його стесуєте, і все. Вся воскотопка, отак вона працює. Якщо щось я ще не доказав, пишіть, я відпишу в коментарях. Вже, думаю, відео про воскотопку на каналі так забагато. Є вже три відео, так що якось так. Так що, думаю, що я об'яснив все доточно, як можна. Так що, друзі, на цьому буду відео закінчувати. Всім добра та позитиву. Всім пока.